Живим коридором від тролейбусної зупинки Водоканал, вулиця Київська, автовокзал, площа Перемоги, залізничний вокзал зустрічали у Вінниці 21-річного Назарія Гринцевича на псевдо Грінка. Офіційно він був наймолодшим захисником Маріуполя. Додому оборонець повернувся на щиті. Мені здається, кожен в Вінниці його знав, чув. Він виступав у нас в університеті. Ну, це невимовна втрата не тільки для сім'ї, це втрата для всієї країни. Разом з сім'єю ми розділяємо їхнє горе. Грінко є моїм ровесником. Мені також 21 рік. Військовослужбовець на псевдоствол каже, боронив з Грінкою Україну на Луганщині. Це лідер. Він ніколи не показував свою слабкість. Загинув в бою як воїн. Прийняв свій останній бій. Як полагається, загинув зі зброєю в руках. Він мотивував, був сильним воїном. Дуже багато хлопців молодих, які бачили відео його з полону, вони прийшли саме в Азов, тому що він їх замотивував. Назарій Гринцевич був командиром взводу оптичних спостерігачів підрозділу К-12. Загинув 6 травня поблизу Серебрянського лісу на Луганщині. Про це повідомили на офіційній сторінці підрозділу. Країну Назарій Гринцевич пішов захищати з початку повномасштабного вторгнення в 19. 3 місяці разом з побратимами тримав оборону на Азовсталі. Був парамедиком, пройшов полон. Після реабілітації повернувся на фронт і заснував підрозділ Азову «Контакт-12». Прощання з оборонцем відбудеться завтра, 10 травня, у Свято-Преображенському кафедральному соборі, а також на міському стадіоні «Нива».